Дорогі слухачі Радіо Марія, ще раз вітаємо кожного з вас. І ми в часі Радіо Марія Фону включаємось вже в наступний ефір. 14.20 з невеличким на годиннику студійному і час розпочинати дайджест від часопису «Кредо». І сьогодні з нами Віта Якубовська, журналіст «Кредо», спеціальний кореспондент зі Львова. Ну і з Вітою ми сьогодні спробуємо підбивати підсумки минулого тижня, якими матеріалами нас радував суспільно-релігійний часопис, ну і зрештою, які теми були цікаві в суспільстві на цьому тижні. Тож, вітаю тебе, Віто. Вітаю всіх слухачів Радіо Марії, вітаю тебе, Тетянко. Заохочую послухати сьогоднішній наш ефір, заохочую також заходити на наш сайт і читати більш поширену інформацію. Цього тижня, як завжди, і кожного є що читати, є на що подивитися, є чим поділитися з іншими. Дякую, Віто. Ну і, звичайно, перший матеріал ми з тобою представимо слухачам, але перед тим скажемо, що місто Лева обов'язково асоціюється не лише з такою типовою архітектурою, з гербом Лева, але обов'язково асоціюється з кавою. І сьогодні кавова тема розпочнеться у нас на цьому ефірі, тому що будемо говорити про призначення папи Франциска. Єпископ благословіння для міста Лева, єпископ з таким ароматним прізвищем. Будь ласка, про це кілька слів. 13 травня у свято Матері Божої Фатімської, у соту річниці об'явлень, Львівська архідіецезія в такий особливий спосіб зі слів, з уст самого нунція довідалася під час урочистої коронації статуї Матері Божої у Крисовичах, що папа Франциск нарешті призначив для нашої архідіецезії ще одного єпископа-помічника. Ми також вже кілька років чекали на цю номінацію, і наш архієпископ неодноразово згадував про те, що таке прохання до папи скерував, і шукали відповідну кандидатуру, і ми превеликою радістю і задоволенням почули, що новим єпископом-помічником Львівської архідіецезії став отець Едвард Кава, який є з ордену францисканців, братів менших конвентуальних. Протягом останнього року він працював у Львові, служив нас. При парафії Святого Антонія був настоятелем монастиря місцевого францисканського. Крім того, він військовий капелан, один з небагатьох львівської архідіецезії, який мав дозвіл виїздів на схід і безпосередньо мав можливість бувати на таких нульових точках. Допомагав дуже багато людям на сході, не тільки військовим, а також цивільному населенню. Людина молода, діяльна, дуже енергійний, дуже активний і з такою особливою, власне, францисканською харизмою, я думаю, яка дозволить йому своє служіння виконувати максимально, з максимальною віддачею. Ну, сказати, що ми всі дуже раді, то, напевно, не сказати нічого, тому що це така була ейфорія. Приємно просто, що церква омолоджується, що нашими такими представниками в духовенстві, в єпископаті стають, ну, фактично, наші ровесники, ровесники таких змін в державі, так? Відповідно, це є люди, які вже мають інші погляди дещо на життя, інший досвід. І це приємно, і це обнадіює, і дає нам таке окрилення помагати, ставати тими людьми, на яких можна покластися. Тобто ми дуже раді. Львівська архідіецезія справді задоволена. Очікуємо на результати цього вибору, але думаю, що спільними зусиллями, молитвами ми якось отримаємо гідні плоди.
Дякую тобі, Віто. Ну і ми також чули, знаємо, звичайно, дуже добре отця Едварда Каву, вже його екселенцію, отця Едварда Каву. І дуже добре пам'ятаємо, як навіть ще ось за кілька місяців до цього призначення ми бачили таку велику активність отця Едварда дійсно на Сході, бачили ці крісла, стоматологічні кабінети, обладнання, які поїхали на Схід, щоб допомогти полікувати зуби та людям сірої зони і військовим. Ми бачили ту гуманітарну допомогу, яку разом з християнською службою порятунку доправляли до Сходу. Тобто отець дуже енергійний, отець дуже дієвий, і думаю, що також, слава Богу, для Львова є таке благословення. Якщо я не помиляюся, 21 червня вже має бути інгрес єпископа. Можливо, кілька слів про це, де буде відбуватися? Відбуватися все буде у Львівській катедрі о 10-й ранку. Планується пряма трансляція, як вчора було оголошено. Вчора буквально єпископ-номінант зустрівся з журналістами у Львові на таку традиційну вже прес-каву. Так звучить назва цієї зустрічі. І були такі озвучені деталі, пов'язані з єпископськими свяченнями 21 червня, середа, 10 година ранку. Хочу ще також зазначити, що кредо писало неодноразово про цього отця, про його діяльність, про парафію, в якій він служив останній рік, про його поїздки на Схід, про те, як відбувалася допомога, в якому обсязі. Все це можна прочитати на нашому сайті. У нас є підбірка матеріалів, які стосуються, власне, єпископа-номінанта. І все, що пов'язане було з його духовним зростанням, з його служінням. Є дуже багато цікавих матеріалів, тому, думаю, варто почитати, ознайомитися. Навіть є така біографічна нотка, можна собі приблизити постать нового єпископа Львівської архідіецезії, побачити, і як він виглядає, так і якісь його такі... Почитати якісь цікавинки про нього. До речі, чи правда є те, що єпископ Едвард Кава є наймолодшим єпископом взагалі в католицькій церкві? Бо коли його якраз коли обрали, ну фактично, та тільки коли ми дізналися цю новину, то ви якісь такі тези я чула, що ну наймолодший єпископ в католицькій церкві в Україні, це ми вже знаємо, але чи є дійсно він наймолодшим в світі? Можливо, є якісь інформація якась у тебе, Віто? Ми намагалися це з'ясувати, до кінця ще не отримали інформацію, але наскільки мені відомо, якщо враховувати вік, коли була отримана номінація, то були і молодші єпископи. Тобто були єпископи, які отримували свою номінацію, маючи 33 роки. Але на даний момент, наскільки нам вдалося з'ясувати, вже серед діючих єпископів один з наймолодших, скажімо так. Не єдиний, але один з небагатьох наймолодших єпископів. Як говорить сам отець єпископ Едвард, його оця наймолодшість переслідує систематично. Він був наймолодшим в семінарії, він пішов до згромадження отців францисканців, коли йому було 17 років. Потім він був одним з наймолодших настоятелів в ордені. Йому було тоді 30. І от постійно він десь випереджає, скажімо так, якісь вікові моменти, тому що його особисті якості, його такі заслуги перед орденом, якась його особиста позиція життєва, так, дозволяє йому бути лідером, бути провідником, бути тим, на кого можна покластися. Тому, я думаю, тут вік не є перешкодою. Як завжди сказав у інтерв'ю для Кредо архієпископ Клаудіо Гуджероті, нунцій апостольський в Україні, ці єпископи виступили за цю кандидатуру, і вік не поважали перешкоди, а навпаки додатковим плюсом.
Тому думаю, що можливістю таке... такою вік, так. як можливість, тобто досвід, помножений на енергію. Єпископ Едвард Кава довгий час був у храмі в Львівській парафії Святого Антонія, і от зараз, гортаючи сторінки кредо, читаю дуже цікаву статтю Святий Антоній у Львові «Чуда для атеїстів». Тобто, що храм Святого Антонія, ось в кількома фразами зачитаю, як починається стаття. Останнім часом цю львівську парафію чути в основному через конфлікт з владою міста довкола парафіяльного будинку, в якому зараз розміщена музична школа, але дещо несподівано, адже санктуарій Святого Антонія в Падуї відомий не лише у Львові, але у далекому за його межами зовсім з інших причин. Сьогодні кредо хоче показати іншу сторону існування парафії, яка є свого роду феноменом. В чому феноменальність? Окрім того, що це була рідна парафія довгий час вже нового єпископа Едварда Кави, кілька слів про це. Парафія Святого Антонія у Львові феноменальна тим, що об'єднує дуже багатьох людей, які, можливо, в реальному житті не мали би нічого між собою спільного. Ну, в реальному, в плані нерелігійному, то, можливо, я не дуже коректно висловилася. Сюди приходять православні, греко-католики. Сюди приходять дуже-дуже різного віку, статусу, освіти люди, які об'єднуються довкола двох дуже важливих постатей. Отців францисканців і Святого Антонія з Падуї. Це така спільна заслуга, такий об'єднана така харизма, яка приваблює людей, які шукають якоїсь духовної підтримки, якогось заспокоєння. Дуже часто шукають чудес, які кожному з нас саме в житті дуже необхідні. Дуже популярним храм є з огляду на свої богослужіння. Знаєте, буває так, що заходиш в будь-який храм серед тижня. Ну, в будній день дослівно кілька людей може бути на службі. В костелі Святого Антонія такого практично не буває, щоб було всього лише декілька людей. Там завжди дуже багато приходить вірян. І протягом дня сестри, які працюють в сакристії, говорять, що в них буквально не зачиняються двері. У них немає такого, що ніхто не прийшов. Їх постійно люди приходять, постійно звертаються з проханнями про молитву, про заступництво, про підтримку, про допомогу. Це такий осередок у Львові, який справді об'єднує, незважаючи ні на що. А часами навіть завдяки тій різності, тому різноманіттю конфесійному. Відбувається, власне, отой феномен і то чудо, яким славиться Святий Антоній. І я бачу, що минулого тижня це була найпопулярніша наш матеріал. Він має надзвичайно велику кількість переглядів. Це є майже 27 тисяч. І заохочую слухачів Радіо Марія ознайомитися з цим матеріалом, прочитати. Інтерв'ю кредо давав отець Станіслав Панькал, який працює вікарієм у храмі Святого Антонія. І він дуже надзвичайно цікаво розповідає про свій досвід, про те, що він спостерігає як священник, як він бачить той феномен парафії. Дійсно, справді такий матеріал, який привідкриває завісу якоїсь особливості і показує, що все можливо. Немає якогось поділу внутрішнього, є зовнішній. І є місця, де ті бар'єри всі падають. І таким місцем, зразковим, я би сказала, в тому відношенні, є, власне, львівська парафія Святого Антонія з Падуї.
Я дуже дякую тобі. Дякую і нагадаю для слухачів Радіо Марія, що в нас дайджест від часопису «Кредо». З нами Віта Якубовська, журналіст, львівський кореспондент «Кредо». А я також, гортаючи зараз матеріали кредівські, хочу, ось якщо ти не проти, Віта, давай поговоримо з тобою загалом за храми. Так, ми почали про храм Святого Антонія також, та, згадали. І зараз, от коли ми говорили про унікальність храму, цих стін, які збирають просто неймовірну кількість людей, різних конфесій і так далі. Але дуже цікавий і легкий, і в той же самий час надзвичайно глибокий матеріал. Ми хочемо представити для слухачів Радіо Марія, який розповідає загалом про те, чого... Ну, не варто шукати в церкві. Називається матеріал «Не йдіть до церкви, якщо ви очікуєте цього». Теж, я наскільки бачу, що матеріал набрав 11,5 тисяч переглядів, тож чого не варто шукати в церкві, про це Віта Якубовська далі докладніше. Це дуже чудовий матеріал, мені особисто він надзвичайно подобається, прочитала його з задоволенням превеликим. І вважаю, що це такий коротенький посібник для тих, хто перебуває у пошуках. І має якісь певні свої уявлення, певні ілюзії на тему того, чого варто, чи потрібно очікувати, чи що би він повинен був отримати від церкви, не тільки як від храму, від парафії, але як від самої структури. І... Справді, надзвичайно такий матеріал, який просто в десятку потрапляє, про що свідчить також численні перегляди і стиль написання, і така лаконічна вичерпність, я би так це охарактеризувала. Не варто шукати у церкві святих. Це звучить доволі парадоксально, так, адже всім нам церква, власне, зі святими і асоціюється. А чому не варто шукати святих у церкві? Не хочу, якби, привідкривати повністю всю інтригу, щоб вона вийшла на яв, бо варто ознайомитися самостійно з матеріалом. Але суть, власне, отого пункту полягає у тому, що людина повинна мати тверезий погляд на речі. Ну, ламання якісь, мені здається, стереотипів. Часом, напевно, нам здається, що, ну, от, знаєте, коли часом, можливо, навіть такі неонавернені приходять до, взагалі, таких релігійних колективів, от часопис «Кредо», «Радіо Марія», це є... редакція та людей віруючих, яка збирає людей віруючих. Ми творимо медіаресурси церковні фактично, і всі працівники наші, так само, як і в «Кредо», є віруючі. Люди, які зіштовхуються, навіть ми не говоримо зараз про церкву, говоримо просто про ось віруючий колектив. Здається, що тут мають просто ходити всі і один одного навіть поштовхувати німбами. Але насправді просто зустрічають звичайних людей, абсолютно, які можуть жартувати часом бути не в доброму гуморі, часом щось там навіть буркнути, сказати. І є люди, які згіршуються. Я не знаю, чи досвідчуєш це ти, Віто, співпрацюючи також, ну, ось в багатьох церковних колах. Але я часто зустрічаю людей, які, ну, от шукають і в церкві, і при церковних колах людей, дійсно, щоб відповідали їхньому уявленню про святість. Власне, не можу не погодитися. Справді, от той такий стереотип переслідує людей віри, людей церкви, і часами забувається про те, що всі ми в першу чергу люди, і священники, і віряни, вони в першу чергу людські істоти, які, на жаль, падають. От тут прекрасне слово є, що таке речення – праведник падає 7 разів на день, а грішник лише раз, бо продовжує лежати у своєму багні. Отже, треба пам'ятати про те, що попри все, люди приходять до церкви не для того, щоб отримати якийсь готовий чарівний еліксир святості, вже в готовому вигляді, а визріти до того, вилікувати свої гріхи і рости далі. Наступний пункт – не очікуйте, що у церкві всі будуть вас любити. Це також звучить досить так дивно. Як то? Що означає «не будуть нас любити»? А чого ж ми тоді
ідемо туди. Ми шукаємо прихистку, шукаємо в церкві місце, де нам буде затишно, де нас будуть поважати, підтримувати, любити. Але тут нам говорять, якщо ви хочете такого, то не варто тоді за любов'ю йти до церкви. Але суть, власне, у тому, що ми повинні прийти, щоб навчитися любити самим, а тоді вже змінювати все решта довкола нас. Наступний пункт – не будуйте свою віру та життя на ідолах, в тому числі і на церковних. Це більш такий об'ємний пункт, який досить так поширено пояснює, що все ж таки мається на увазі. І також не хотілося б всю інтригу привідкривати цього матеріалу. Але думаю, що кожен більш-менш розуміє, про що йдеться. Бо ми шукаємо часами людей, які будуть нашими проводирями, стануть нашими керівниками. І часами ми забуваємо, що вони звичайні люди, хоча, можливо, дещо кращі за нас, але вони не здатні замінити нам Бога. Вони можуть стати містком між нами і Богом, але ніколи не дадуть нам того спасіння, яке для нас зарезервовано тільки в Господі. І думаю, що, власне, детальніше, так глибше вникнувши у цей пункт, можна зрозуміти, про що ж насправді йдеться. Наступне, церква не існує для вашого комфорту. Так і є фактично, але ми собі думаємо, що як ми знайдемо зручну для нас парафію, гарний храм, який буде нас надихати своїми фресками, іконами чи якимось співом гарним, чи знайдемо ще якісь там духовні джерела внутрішнього такого комфорту, зовнішнього комфорту, можливо, навіть, ми тоді почнемо себе краще почувати. Але суть церкви не в тому, що вона надає нам якісь особливі комфортні умови для того, щоб бути християнином зразковим. А навпаки, виштовхує нас із зони комфорту. І з цим також треба рахуватися, що наблизившись до церкви, до глибшого християнського життя, ми почнемо розуміти, що Христос очікує від нас часами навпаки якогось дискомфорту внутрішнього заради того, щоб поступати краще, бути кращими, зростати. Церква не є також втечею від світу і не для того, щоб нам подобатися, і вона не дає готового рецепту життя. Вона не є для нашої реалізації, ми не можемо там свої якісь амбіції приватні реалізовувати, бо йдеться не про нас по великому рахунку, не про наші якісь приватні справи. Але йдеться про спасіння душі, і не тільки нашої, але також інших людей. Словом, дуже прекрасний матеріал, дуже цікавий і справді дає багато для роздумів, для якихось таких розставлянь речей по поличках. Дуже заохочую почитати не тільки тим, хто перебуває у пошуках, але також і тим, хто вже себе знайшов у церкві. Можливо, деякі погляди цей матеріал дозволить переглянути. Ми дуже вдячні за нього Олександру Бучковському, який справді так якось і не тільки якісно, але й досить глибоко виклав ту думку, і я з захопленням сама особисто той матеріал читала. Я дуже дякую тобі, Віто. Ти знаєш, а мені, коли ти почала перераховувати ці всі пункти, за якими часом християнин може дійсно йти до церкви, шукаючи, щоб його любили, шукати того, що, наприклад, шукати якоїсь такої зони комфорту в церкві,
Мені пригадується, вчора почитала дуже цікаві роздуми, таку статтю про, знаєте, ну ось такий образ того Йони, який тікає від голосу Божого, опиняється внутрі, в череві риби, і деякі люди починають молитися про те, щоб Господь вивів з того черева риби, і ти готовий вже йти, куди б Господь не позвав, тільки виведи мене з цього зловонного черева. Та? А інші облаштовуються там, та? Навіть уже влаштовують навіть в тих умовах собі зону комфорту. І тому я так багато думала про те, що людина, яка хоче такого комфорту скрізь, вона буде шукати і в християнстві. І насправді, мені здається, можливо, помиляюся, але небезпечніші люди, які ось будучи в церкві, погрузли в цій зоні комфорту і вважають навіть, що вони Бога знають, що вони християни, вони навіть небезпечніші, ніж атеїсти, тому що атеїст, коли навертається, він уже навертається цілковито. Там. Ті християни, які відшуковують якісь такі шпарини, куди влазять і здається, що їх уже, ну, не знаю, вже Царство Небесне, там десь заброньоване місце для них, ну, це насправді великі такі ризики тотального краху всьому. Від, у нас лишається менше 10 хвилин, насправді, на ефір. Дуже багато матеріалів, про які не згадали. Можливо, ще якийсь матеріал, про який хотіли би сказати наші слухачі. Ми відкриті на дзвінки ваші, на коментарі, на думки ваші щодо тем, які, про які сьогодні говорили. Говорили ми і про єпископа Едварда Каву, ми говорили про церкву як таку, говорили також про храм Святого Антонія у місті Львові. Ну, якщо ваші є думки щодо всіх цих тем, ми радо відкриті. 044-577-5645, 044-577-5646 і 093-323-7318, телефони прямого ефіру. Такий ми практикуємо за цим Миколою Мишовським певно, таку рубрику «Кредо рекомендує». Тож, що особливо Віта Якубовська сьогодні від «Кредо» рекомендує для слухачів Радіо Марія? Ну, як я вже говорила раніше, кілька хвилин тому, особливо рекомендую, власне, матеріал, який ми щойно обговорювали. І ліричним відступом до цього матеріалу також можна почитати, власне, про вихід з зони комфорту часами. Так що християнство, воно часами вимагає від нас певних зречень. Навіть якщо вони стосуються, здавалось би, абсолютно нерелігійної сторони нашого життя. І така є в нас є такий матеріал про християн, які тримають пекарський бізнес, мають свою кондитерську, але їхні християнські цінності, вони є такими практикуючими, активними католиками. І свою позицію, таку активну, християнську, вони також вносять і в свій бізнес, в стиль його ведення, в стиль співпраці з клієнтами. І підтримуючи, власне, високі християнські цінності, вони відмовили свого часу гей-парі обслуговувати їхнє весілля, виконувати на замовлення святковий торт з відповідною символікою, атрибутикою. Вони отримали за це судовий позов, мали багато неприємностей, були оскаржені в нетерпимості, в якихось, скажімо так, для Ірландії, що зрештою трохи дивно таке звучить, ну, але ми знаємо, куди рухається на даний момент. Власне, католицька Європа. Країна, та? Наскільки так. Я пам'ятаю, що 98% населення себе вважають католиками. Вважають, так. Це проблема, власне, в тому, що багато хто вважає, але насправді практикує такий релігійний релятивізм. Uh-huh. А ці люди ні. Вони активні католики. І це, власне, так перегукується з тим матеріалом про те, що церква не створена для нашого комфорту. Чи саме треба чимось пожертвувати? Вони не побоялися, вони прийняли той виклик. І на даний момент вони, навпаки, ще, що стосується бізнесу, вони почали отримувати кращі прибутки. Вони отримали підтримку інших людей, які згодні з їхньою позицією. Тобто, попри те, що вони були оскаржені, мабуть, заплатили якийсь навіть штраф досить великий,
Але тим не менше, думаю, вони що з цього вийшли. Думаю, Віто, що це таке, знаєш, також Боже благословіння за вірність. В таких моментах ми бачимо, ми часто зустрічаємо в різних випадках, в різних формах випробування, але коли ми в цих випробуваннях залишаємося вірними Богом, Богу, обов'язково ми отримуємо нагороду. Це просто кожен свою, кожен по-різному, да, це відчуває цю нагороду. Але в даному випадку ось ця християнська пекарня, те, що вона зараз така популярна, те, що християни її підтримують, це також, мені здається, Боже благословіння і винагорода за вірність. Що думаєш? І це зайвий раз доводить, що християни не повинні вибірково трактувати ані своєї віри, ані Божих заповідей, а втілювати їх у кожній сфері свого життя. І тоді оця гармонія, той баланс, який ми досягаємо, втілюючи свої цінності, дані нам на підставі Божих заповідей, ми отримуємо сторицею і маємо винагороду, нехай не завжди матеріально, так, можливо, не треба ошукуватися і сподіватися, що зараз на нас всіх почнуть падати, ну, якщо не доляри, то принаймні гривні, але, тим не менше, внутрішній спокій і чисте сумління, я думаю, воно часами вартує навіть більше, ніж грошовий еквівалент нашої такої відданості нашим моральним принципам і переконанням. Я тобі дуже дякую, Віто. У нас в часі Радіо Маріафон уже за лічені хвилини ми будемо включати молитву із Литви. Так, і просто бачимо, що часу в нас на наш ефір лишається менше 5 хвилин. Тож в такому короткому, можливо, такій шотверсії, давай запропонуємо ще кілька тем, про які би ти хотіла згадати сьогодні. Я би ще хотіла до такої наболілої теми все ж таки звернутися, яка цього тижня останніми днями турбує справді багатьох людей, хоча мені це і дивно. Але тим не менше, це такі кредо-поради, куди подітися в лапках бідним і нещасним після закриття таких ресурсів, як ВКонтакті і Яндекса. Мені прикро, що для нашої держави, для громадян нашої держави, так тих чисельних, це стало таким ударом. Насправді, мислячі люди повинні були вже відмовитися від тих ресурсів щонайменше роки 3 тому. Але ми так любимо відокремлювати певні речі, що знову ж таки перегукується з тим, що наше християнство часами є вибіркове, і патріотизм також часами буває таким вибірковим. Що зручно ми притримуємо для себе і виправдовуємо якимись там певними моментами, так? Чому ми користуємося? Ну, бо тому і тому, і ряд аргументів. Але ми не будемо розвивати цієї теми. Я якраз заохочу слухачів Радіо Марія прочитати цей матеріал і знайти для себе там поради, щоб отримати альтернативні якісь ресурси, як їх шукати, як в них реєструватися, як ними користуватися. Тим паче, в кожній сфері можна замінити на інший, більш цивілізований і менш кривавий ресурс. Я навіть так доповню трошечки тебе, Віто. Я вчора в новинах на Радіо Марія також зачитувала ті 5 українських платформ соціальних мереж, які ось є альтернативою. Це також соціальні мережі абсолютно різні. Від тих, в яких можна обговорювати і виключно, наприклад, мистецтво чи політику, до таких, які абсолютно нагадують той самий Фейсбук чи той самий ВКонтакті, де можна навіть мати там свою, так само, свою сторінку, чат, музику, відео і так далі, фото. Тобто українські альтернативи є, шукайте їх, і на часописі Кредо є добірка для тих, хто зараз перед собою ставить питання, куди податися після закриття ВКонтакті та Однокласників. Це був дайджест від часопису Кредо. На жаль, в нас просто вже немає часу далі на ефір. Віта Якубовська була з нами. Ми зачепили тільки одну, я не знаю, одну соту, напевно, з того, що можна знайти на Кредо. Включайтеся, читайте, аналізуйте і, звичайно, слухайте Радіо Марія, щоб обговорювати ці всі цікаві теми в церкві. Дякую, Віто. Дякую за увагу. З Богом.